Слава Україні! Про музичну перемогу, яку вже здобули, та перемогу у війні, за яку ще боремось, далі. 30 вибухів за добу, і це лише поблизу одного прикордонного населеного пункту на Чернігівщині. Росіяни не припиняють обстрілювати українські міста та села. Війна триває. Про наші перемоги і про наш біль у традиційному дайджесті. Ракетний удар по Одещині. Рашисти атакували об'єкти туристичної інфраструктури. Декілька будівель та автомобіль знищила пожежа. Четверо людей постраждало, серед них дитина у важкому стані. Ще одну ракету, яка летіла до Одеси, збили наші військові з оперативного командування «Південь». Вони ж повідомили, у Миколаївській та Херсонській областях противник укріплює позиції, але активних дій не проводить. Тим часом наші ракетно-артилерійські підрозділи у взаємодії з авіацією протягом доби нанесли понад 100 ударів по позиціях противника. Внаслідок чого на Херсонщині феєрично презентовано чергову серію Чорнобаївки із знищенням складу боєприпасів. Підтверджено втрату 75 рашистів та майже 20 одиниць техніки. Попри втрати, окупанти продовжують нарощувати сили на Луганщині. Сергій Гайдай повідомив, їхні апетити зменшилися. Тепер вони хочуть захопити лише Луганську область і для цього стягують техніку. Ми за півтори доби нарахували більше 2500 одиниць. Вони проходили саме в районі там Навайдара, Старобільська, Сватова. Більше 2500. Найбільша рана на тілі нашої країни Маріуполь стікає кров'ю. Російські військові не припиняють спроб зайти до бункерів Азовсталі. А дружини тих, хто заблокований в тих бункерах, не припиняють спроб докричатися до світу про порятунок їхніх рідних. Сьогодні вони звернулися через турецькі ЗМІ до президента Реджепа Ердогана. Розповіли народу Туреччини про звірства, які чинить Росія. Літаки збрасують на них авіабомби по 500 кілограмів. Це ті бомби, які називаються противобункерні, тому їх там засипає, тому там люди гинуть під завалами. Він розповідає, як вони розкопують ці завали і витаскують своїх мертвих побратимів. А в Маріуполі рашисти намагаються приховати ці звірства, розбирають завали після власних бомбардувань. Про те, що рашисти цілеспрямовано бомбардували житлові квартали Харкова, на допиті у СБУ повідомив один із окупантів. Район Північну Салтівку росіяни від початку вторгнення обстрілювали чи не щодня. Сам наблюдав, що реактивний дивізіон кладуть 16 этажки жилої дома, ложуть по жилим домам, прямо складують реактивки дома. По якому городу? По Харкову. Таке не пробачаємо. За таке наші бійці карають. Воїни ЗСУ показали відео знищення понад 70 одиниць ворожої техніки. З понад 500 рашистів на Сіверському Донці наші військові знищили 475. Ми знищуємо ворожу техніку, а вороги не знищать український дух. В Євпаторії двері адмінбудівлі розфарбували у жовто-блакитний. Євробачення 2022. Італія. І третя в історії перемога України. Гурт «Калуш» набрав рекордну кількість балів від глядачів – 439 із 468 можливих. 39 країн віддали у знак підтримки свої голоси. Українські глядачі теж віддячили нашим друзям-сусідам. Однак, згідно з оцінками професійного журі, Польща, Литва, Естонія отримали нуль. Чому так сталося, кому це вигідно і чи все так однозначно? Євробачення, хоч і пісенний конкурс Європи, але цьогоріч це ще й конкурс солідарності. І оцінку нуль від українського журі для поляків та литовців не зрозуміли й самі українці. Глядачі ж, на відміну від журі, дали нашим сусідам, полякам, 12. Українці дають 12 балів нашим братам-полякам. Українське професійне журі дає полякам нуль. Яке ж вони далекі від народу. Найбільше серед журі дісталось поп-співачці Ірині Фадишин, яку засипали тисячею гнівних коментарів. Артистка ж почала виправдовуватись, що навіть для неї, як для члена журі, нуль для поляків був шоком. А емоції українців у соцмережах називає незаслуженим хейтом.
Який ще хейт? Це справедливе обурення українців за таке зрадницьке оцінювання. А після того ще й намагання всіх обдурити. Треба було вмикати мізки. Суддя – це не порожня голова, що лише посміхається. Треба відповідати за свої вчинки. Чому некваліфіковані люди сидять в журі? Яке ви мали право так підставляти країну, яка вже 80 днів воює з ворогом і просить допомоги у інших добрих сусідів? Ви плюнули в обличчя всім мільйонам українців, що за кордоном, ви плюнули в обличчя всім тим, хто їх прихистив. Якщо зараз інші країни почнуть ставитися до наших гірше, це пряма ваша провина. Відписуюсь від всіх ваших соціальних мереж і більше ніколи не буду слухати вашу музику, бо пісень зради не має бути в нашій країні. Глядачі виявились розумнішими за висококваліфіковане журі. Стид, позор, як так можна, при тому, що три члени журі з Львівщини і добре знають, як наші сусіди нам допомагають. Я б навіть, якщо вони заспівали на 0 балів, поставила 12. Чисто по-людськи і по-братськи, а тут просто немає слів. Як реакцію на обурення українців, Ірина Федишина оприлюднила таємний документ, де видно, начебто, її оцінка для Польщі – десятка. А згодом з'ясувалося, що це не оцінка, а місце, на якому, за думкою Ірини, мало б розташуватися Польща. То хіба не знала членкиня журі, за що вона голосує? Десятка – це бал для Польщі, чи це місце серед 24 країн-учасниць? І тепер ще раз про голосування. Оцінювання для журі. Перше місце – це 1 бал, друге місце – це 2 бали. Відповідно, я написала, що Польща отримала 10 балів від мене. Зрозумілішими словами, це 10-те місце у рейтингу. 10-те місце – це не нуль. Аж наприкінці другого дня розбірок у мережі на ситуацію відреагувала дописом голова наглядової ради АТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України» Світлана Остапа. Нагадаю, що найкращий виступ ставиться на перше місце, найгірший, на думку члена журі, на 24-те. Тому виправдання пані Федишин, яку теж вчора захейтили, що вона поставила 10 балів, є просто виправданням. І ще одна позиція Ірини Федишин з допису зрозуміла, що членкиня журі й досі чекає офіційних результатів. ПС. І наостанок. Щойно до мене дійшла інформація, що система оцінювання дала збій і неправильно виставила бали для Польщі від українського журі. Тому чекаємо офіційних результатів. Емоції розбурхали мережу цьогоріч. Серед 5 членів журі – 3 львів'яни. Окрім Ірини Федишин, це Андрій Яцький, художній керівник ансамблю «Високий замок», каже, задіював холодний розум і оцінював професійність. Про геополітику і взаємини між країнами не думав, коли виставляв бали. Чи я думав про політичну складову? Менеджери настроювали на те, що я зачитав спочатку. Що ми повинні бути з холодними головами і оцінювати музичну складову. Якщо би я оцінював це все з точки зору ситуації, я би взагалі не згодився туди йти. Ще один член журі – соліст пікардійської терції Андрій Капраль. Теж наголошує, оцінював музичну складову. Хоча підсумок голосування 5 членів журі як 0 для Польщі здивував і його. Я, чесно кажучи, в шоці, бо у мене родина не знала, куди я ходжу. Навіть у мене згідно підписаних документів, я не знав, хто буде в журі, я не мав права розповідати, що я член журі. Очолював цьогоріч українське журі продюсер Вадим Лисиця. Співачка, теж львів'янка Оксана Муха, припускає, що саме там потрібно шукати корінь проблем. Мовляв, львів'ян, можливо, й хотіли підставити. Скажіть мені, хто обирав журі? Чому до мене телефонували, запрошували? Я в силу обставин не змогла бути присутня. До Табакова Павла телефонували. Тобто вони б'ють у Західній Україні і беруть тих виконавців, які є важливі для українців. Вони намагаються їх принизити в очах українців і в очах світу. Ми не знаємо до кінця ситуації, яка там була. Але якщо головою був Лисиця, то нема про що говорити. Там не все так просто і не все так однозначно. Чому для нього все однозначно, пояснює лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Вадим Лисиця. До і протягом Революції Гідності, а згодом певний час після анексії Криму, працював у Московії директором одного з напрямків «Warner Russia». Саме цей «Warner Russia», що запалив та експортнув до нас прямісінько із Москви нових українських зірок. Вадим Лисиця протягом останніх років неодноразово літав до Москви звітувати про свої творчі здобутки.
Тому, якщо у вас є якісь сумніви щодо того, що нулі Польщі були виставлені ненавмисно, що хтось просто не врахував політичний контекст, відкиньте ці сумніви. Вата нікуди не поділась і небезпечна більше орків. Організація роботи журі стосовно Євробачення вчергове неоднозначна. Реакції щодо нулів Польщі затьмарила у соцмережах навіть перемогу гурту «Калуш». А після нулів у Польщі залишився якийсь дивний післясмак. І багато питань. Навіть щодо того, що оцінки – несподіванка для самих членів журі. Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі». З початку повномасштабного вторгнення російські військові хакери атакують українські інформаційні системи особливо активно. Днями потужну атаку здійснили на сайт Львівської міської ради. Найчастіше метою таких кіберштурмів є дестабілізувати ситуацію в країні та посіяти паніку серед населення. Кібератаки на сайти львівських установ відбуваються не вперше. Раніше росіяни декілька разів штурмували мережі Львівської обласної адміністрації. Тож мерія Львова до атаки, певнять у ратуші, була готова. Однак не до такої потужної. Те, що сталося в п'ятницю 13 травня, власне, готувалися протягом тривалого часу. І головним завданням було фактично знищити систему управління містом, а з іншого боку вкрасти різні робочі дані. Незважаючи на всі заходи безпеки, хакерам все ж вдалося викрасти деякі дані. Згодом вони опублікували їх на російських телеграм-каналах. Нині українські спецслужби намагаються ці ресурси заблокувати. Про які саме дані, тобто мова йде, ми не знаємо до кінця стану на сьогодні всіх даних, які можуть або оприлюднюватися, тому що є частина даних, яка з'являється в публічному доступі. Ми працюємо з блокуванням. За даними компанії Microsoft, росіяни перевіряли українські позиції на кіберфронті на міцність ще з 2014-го, а з початку повномасштабного вторгнення здійснили майже 1000 кібератак проти українських підприємств та державних установ. Головними цілями агресора залишаються оператори мобільного зв'язку, інтернет-провайдери, органи влади та безпеки, фінансовий сектор, енергетика і оборона. Крім того, росіяни все частіше здійснюють кібератаки так і проти українців. Навчальний рік 2022-го для школярів Львівщини завершиться до середини червня. Через тривалі канікули семестр вирішили дещо продовжити, аби до кінця опрацювати навчальну програму. Коли саме проведуть останній урок, вирішуватиме кожна школа самостійно. Чи пролунає на Львівщині останній дзвоник? Рішення знову ж таки за кожним закладом освіти. Проте в департаменті освіти радять проводити урочистості без звичних масових зібрань. Рішення буде ухвалювати кожна педагогічна рада разом з батьками, зокрема. Ми є прихильниками того, щоб останні дзвоники відбулися в тому форматі, в якому вони відбувалися під час епідемії ковіду. Цьогорічні випускники обійдуться без ДПА, абітурієнти, які розраховують вступити до вишу на платну форму навчання, можуть не складати ЗНО, себто національний мультитест. Лише вступні іспити при закладі. На державний тест необхідний. Чекатимуть його результатів і в усіх найпрестижніших вишах України. В Центрі оцінювання якості освіти додають, скласти мультитест зможуть і українці, які нині перебувають в країнах Євросоюзу. Мережа пунктів тестування в Європі, Америки не буде Мексики, не буде Азії, в Європі буде створена для того, щоб учні, які там перебувають, знову ж таки в липні місяці могли пройти цей національний мультитест. Для цього є перелік певних міст. Обрати місто для написання тесту можна в електронному кабінеті. Зробити це необхідно вже з 20 травня упродовж 18 днів. Нагадаємо, основну сесію як для абітурієнтів, які зараз в Україні, так і для тих, хто за кордоном, проведуть в період з 18 липня до 10 серпня. Це загальний тест з української мови, історії та математики. На все про все вступники матимуть 120 хвилин. –
по 75 доларів на електронний гаманець. Криптобіржа Binance у співпраці з благодійним фондом «Паляниця» та Львівською військовою адміністрацією почала програму фінансової підтримки. Розрахована вона на внутрішньо переміщених осіб, а саме жінок. До слова, Львівщина стала пілотною областю у цій ініціативі. Відколи почалась повномасштабна війна, у Бінансі створили фонд на 10 мільйонів доларів для допомоги українцям. З них 10-та частина для фінансової підтримки внутрішньопереміщених жінок. У пріоритеті – жінки з дітьми, пенсійного віку та з інвалідністю. Для реєстрації потрібні лише документи і мобільний телефон. Треба мати довідку ВПО, вимушено переміщеної особи. Треба мати документи, паспорт, встановити додаток, пройти верифікацію. І це робити з нами, особисто показати документи, ми людину вносимо в списки і передаємо їх Бінанс. Декілька хвилин реєстрації і менш ніж за тиждень гроші на вашому рахунку. Фінансування надає криптобіржа та її благодійники. Пункти допомоги розташують у прихистках для внутрішньопереміщених осіб. Волонтери на місцях навчають людей, як оформити електронний гаманець та вивести гроші на банківську картку. Продовж 3 місяців завдяки такій допомозі можна отримати 225 доларів. На даний момент наша область єдина в Україні і, звичайно, перша щодо цієї допомоги. На даний момент ми охопили вже більше 1000 людей. Це саме по місту Львову з числа внутрішньопереміщених осіб. 5000 людей на першому етапі будемо мати змогу покращити своє фінансове становище. Вона ніколи не бачила своїх дітей. Обличчя чоловіка украй важко пригадати, лише розмитий образ із далекого минулого. Наталія Коваль – мама 3 діток, уродженка Донеччини, має вроджені катаракти обох очей. Остаточно згубила зір під час перших пологів. Шанс на нормальне життя вдалося схопити за тисячі кілометрів від дому. У Львові, коли війна вигнала жінку з рідного міста. Під час медогляду їй запропонували зробити операцію. Волонтери придбали такі омріяні штучні кришталики. Як це знову побачити світ, героїня розповіла у нашому сюжеті. Бачили своїх діток? Ні, я не бачу. Я бачу тільки їхні силуети, а обличчя я не бачила. Лицо я не бачила. Яскравими розмитими плямами – так бачить світ Наталія. Вона вже тричі мама та донедавна розпізнати своїх дітей могла хіба за силуетами. На обох очах вроджена катаракта. Зір зник повністю, коли народила першу донечку. Я не одна погано бачуча в сім'ї. В мене ще є 2 сестри, не бачить і брат. Родина Наталії з Лиманського району, що на Донеччині. До Львова вона разом з чоловіком та доньками приїхали евакуаційним потягом. Там все бомблять. І Лиман почали бомбити, і Новоселівку. Моя тітка Світлана залишилась. Ігора мама з 4 дітьми не виїхала. А ми з чоловіком виїхали. Додому, звісно, дуже хочеться. Дома, звісно, хочеться. Львівські волонтери не лише прихистили Наталію, запропонували таки відновити зір. Оперувати жінку в рідному місті відмовлялись. У Львові ж допомагати взяли ще й безкоштовно. Небайдужі містяни придбали кришталики. Медики певнять, відтягувати лікування вже було украй небезпечно. Коли є вроджені катаракти і вони не дозволяють нормально розвиватися зоровому аналізаторі, тобто очкові, то потрібно оперувати відразу, до року часу. З якоїсь причини їй не надали допомогу. Зараз їй 23 роки і справді була ймовірність того, що вона може не бачити достатньо. Операція позаду, на черзі реабілітація. Результат пацієнтка відчула одразу. О, ще я бачу боку. Найбільше мріяла подивитись на дітей, пригадати обличчя чоловіка. Звісно, що відчуття неможливо передати. Я до дітей зайшла, а вона на мене дивиться так, Вероніка, очі по 50 копійок зробила.
Чоловік зовсім не змінився, трошки хіба гарніший став. Я ж тоді погано бачила, зараз краще, він став набагато гарнішим. Вже опісля одужання Наталія планує здобути освіту, хоче стати соціальним працівником. Навчитись також допомагати іншим. Чесно, одна вже моя мрія здійснилася. Діти в мене є, чоловік є, зір уже є. Єлизавета Парубцова, програма «Очі». Вони бувають заввишки з хмарочос. Їх вважають довгожителями, і вони легені планети. Дерева. На Землі існує понад 60 тисяч видів зелених насаджень. У день любові до дерев ми підготували для вас підбірку особливих зелених красенів, які тішать нас у місті Лева. Історія львівських дерев розпочинається ось у цьому сквері на Валах. Перші зелені насадження у нас з'являться тільки з приходом сюди Австрії, коли були знесені оборонні стіни, коли були зрізані земляні вали, і оця звільнена територія використалася під насадження перших зелених насаджень. Це було так зване перше зелене кільце міста, починалося воно на цих валах губернаторських, так, бо поруч був осідок губернатора, а продовжувалось на валах, де сьогодні проспект Свободи. Першими деревами для Львова обрали білоквітучі каштани. Засаджені вони були старими каштанами, зараз це не ці вже каштани, але теоретично ми далі продовжуємо цю ідею. Тут на Валах можемо знайти і рештки прадавніх рослин. Це найстаріші дерева, які є у Львові, які насправді вже окам'яніли ці дерева, хоча структуру дерева ви можете побачити. Я не знаю, звідки вони тут взялися, але знаю, що у Львові є дві точки, де можна побачити камені дерева. Це, власне, на Валах ось тут і на вулиці Грушевського. Наступного ж велетня побачити не так-то й просто. Він старший, аніж ці будинки, і, мабуть, ніж сама вулиця. Дуб Шептицьких – одне з найстаріших дерев у Львові, яке заховалось за брамою у дворі, і через це мало відоме. Йому орієнтовно 150 років, і в обхваті креслань має майже 5 метрів. 3 роки тому цей гігант почав хворіти, і тоді дехто з мешканців був за, аби його зрубати. Інше ж дерево хотіли зберегти. На щастя, спеціалісти із реставрації старовинних насаджень допомогли у цій нелегкій справі небайдужим сусідам дуба. Ті зізнають, дуже вже полюбили дерево. Дивлюся з вікна щоранку на цей дуб, думаю, скільки всього він бачив на своєму віку. І дуже хотілося б, щоб це дерево далі жило. І ну, він виглядає дуже велично. З'ясувалося, що у нього чудовий стан коріння. Якщо у дуба хороше коріння, то він може стояти ще там 100 років, як мінімум. Майже одноліток дуба, особливе плодове дерево, росте за 3 кілометри на вулиці Франка. Під нею колись Іван Франко черпав натхнення для своєї творчості – 20-метрова грушка. Дерево височіє над будинком письменника у Львові. Її понад 100 років тому Франко посадив власноруч. Дерево пережило багато. Біля груші у 44-му році вибухнула бомба. Після цього у стовбурі утворилось велике дупло. Тоді дерево підлатали, проте невдало. 3 роки тому груша почала чахнути. На щастя, арборист, фахівець, який лікує зелені насадження, врятував її. І вже у серпні цього року працівники дому Франка очікують на медові плоди. Ми кажемо, що це живий, легендарний наш експонат. Воно єдине залишилося з того великого саду, яке насадив письменник разом зі своїми синами навколо дому. Вони і полюбляли збирати разом з Іваном Франком плоди груш, тому що вони були солодкі, медові. Ті плоди вони носили в Стрийський парк, де був невеличкий звіринець, де жили бурі ведмеді. І цими грушами годували ведмедів. У Стрийському парку, до слова, росте дерево іншого відомого українського письменника та поета – Шевченкова Верба. Коли Тарас Шевченко потрапив у Казахстан на заслання, він попросив, щоб йому привезли гілочку верби з батьківщини. Він з тої гілочки виростив велике дерево. І от уявіть собі, у 1961 році, на 100-ту річницю з дня смерті Шевченка, українські письменники і поети виступили з ініціативою, давайте ми з тої верби візьмемо гілочки і тепер навпаки посадимо їх з Казахстану в Україні. Відчути атмосферу японської провінції у Львові можна, якщо гуляти у парку Франка.
Тут поміж столітніх дубів та кленів є кам'яний сад. Вирізняється він своєю акуратністю та маленькими карликовими деревами. Ялівці козацький, китайський, звичайний, тис ягідний, з листяних дерев, спіреї, спірея японська, спірея вангута. Взагалі кам'янисті сади починали свою історію з Китаю та Японії. Власне, це елемент пейзажного стилю в озелененні. Їх практично немає у наших парках, от в такому от вигляді. У японській філософії кам'яні сади – це символ спокою та єднання з природою. Гуляючи парком Франка, зможете відшукати ще один символ – дерево кохання. Це історія Артура Гротхера і Ван де Моне, який майже 200 років. 30-річний художник закохався у 16-річну дівчину. В честь їхньої вірного кохання посадив дерево. І це дерево було дуб, ви знаєте, воно живе довго і кохання має жити довго. Посадив він його в катку, в дуб розростався, потім був пересаджений у парку, ну і начебто росте в парку імені Франка до сьогодні. Сьогодні ж у день любові до дерев знайдіть у своєму розкладі хоча б півгодини і насолодіться красою львівських зелених красенів. Зоряна Полепишин, Юрій Кість, програма «Очі». Чемпіон світу з важкої атлетики Богдан Гоза повернувся із Греції до рідного Жидачева. На планетарній першості 20-річний спортсмен здобув відразу 3 золоті нагороди – у ривку, поштовху та в сумі двоборства. Як далися атлетові медалі та як у містечку з 10-тисячним населенням виховують спортсменів, знаних на увесь світ, дізнавалася Софія Козаренко. Так, оце моя рідна школа, я тут навчаюся з першого класу, там чуть-чуть нижче зараз побачимо, це мій зал, в якому я тренуюся з 8 років. Богдан Гоза народився у Жидачеві, містечку за 60 кілометрів від Львова. Спортсмен з дитинства був рухливий та активний, але дисциплінований. Цей зал у підвальному приміщенні школи ще хлопчиком відвідував декілька разів на тиждень, не пропускаючи занять. Важку атлетику обрав за прикладом старшого брата Володимира. Батьки працювали на роботі, там цілими днями нікого не було. І він мене постійно кожен день брав сюди в зал. Я дивився на нього, я йшов за ним. І от він там піднімав там також там кілограми, я з тою паличкою повторяв за ним. І все життя я за ним тягнувся. Секцію важкої атлетики Богдан відвідує 12 років, а існує вона 18. За підтримки місцевої громади обладнала зал група чинних спортсменів та тренерів. Серед них і наставник братів Гозів, майстер спорту міжнародного класу Андрій Гентош. Чоловік розповідає, власноруч робили ремонт та потрохи закуповували необхідне обладнання, адже хотіли навчати дітей. Саме головне – це бажання. Бажання рухатись вперед, не здаватися, вчитися. І відтоді у залі щоденно кипить робота. Заняття відвідують майже 100 дітей. А Жидачівська школа важкої атлетики знана на увесь світ, адже стала однією з найкращих. Особливо багато нагород зібрали брати Гози. Володимир навіть був учасником Олімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Приймав участь в Олімпійських іграх, зайняв там 9-те місце. Також був і чемпіон світу серед юніорів в ривку, і чемпіон Європи серед юніорів і призер, дуже багато медалей завоював для України на міжнародному рівні. Поки Володимир лікує травму коліна, на міжнародній арені добряче феєрить Богдан. У його активі чимало юніорських рекордів Європи та світу. Ось ці 3 медалі – свіжі досягнення спортсмена. Важкоатлет тричі піднімався на п'єдестал планетарної першості у Греції у ваговій категорії до 109 кілограмів. У ривку підкорив 195 кілограмів, побивши рекорд світу. В поштовху подужав 215. Тож у сумі двоборства Богдан Гоза підняв 410 кілограмів. Якщо чесно, я не думав, що я такі кілограми підніму, як от на цих змаганнях. Ми хотіли так, хотіли от поставити світовий рекорд, але я не думав, що настільки все вийде. Я на 51 кілограм перевершив свого суперника. Друге місце в мене – це була там сума на 51 кілограм менше, ніж в мене. Це в нашому спорті це нереальні кілограми.
На церемонії нагородження переможець вийшов із синьо-жовтим прапором з надписом «Збройні сили України». Я вам скажу, що це виникла ідея ще на самому початку, напевно, самої війни. Ми зразу сказали, що ми поїдемо на світ і от зробимо такий прапор і присвятимо свою перемогу Збройним силам України, тим, що вони молодці, вони відстоюють нашу честь, нашу країну. Цей рекорд, ці 3 золотих медалі, це було для них. До речі, 410 кілограмів у сумі двоборства, які підкорив Богдан, це еквівалент 3-го місця Олімпійських ігор, які відбулися цьогоріч в Токіо. На цю Олімпіаду спортсмен не потрапив, бо був замолодий. Але 2024-го у Парижі налаштований добряче пофеєрити. До того часу планує перейти у важковаговики. Софія Козиренко, Юрій Маковецький, програма «Очі». Спортивні та музичні перемоги українців надихають на боротьбу, в якій нам ще потрібно виграти. Віримо у ЗСУ, спокійної нам ночі. До завтра.